Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Приветствую. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите программу «Ахшам». В студии работаю я, Гульсум Халилова. А гости нашей студии Семен Кабакаев, волонтер, координатор проекта «Стоп-террор». Здравствуйте. И Дмитрий Снегирев, сопредседатель гражданской инициативы «Право дела». Здравствуйте. Добрый вечер. Мы нашу с вами беседу начнем с такого информационного сообщения, точнее с празднования Дня независимости Украины. И во время поздравительной речи ко Дню независимости президент Владимир Зеленский упомянул и об оккупированном Крыме, и о войне на востоке нашей страны в своей метафорической форме. Давайте послушаем. Сусід відібрав у вас 2 дітей. Першу дитину просто викрав. Їй видали нове свідоцтво про народження, а потім кажуть, та ми не забирали вашу дитину. Вона сама захотіла жити з нами. Ну і що під дулом автоматів? Це її бажання. І взагалі, хто вам сказав, що це ваша дитина? Вона споконвіку була нашою. А другу вашу дитину закрили в дитячій кімнаті. І поставили озброєну охорону. Вам кажуть, яка охорона? Там нікого немає. І ви чуєте, як ось тут, поруч, за стіною, ваша дитина плаче, але ви не можете туди зайти. Что вы думаете по поводу метафорического высказывания президента Владимира Зеленского? И что самое интересное в этой всей речи, что возмутило некоторых активистов в том числе, это то, почему президент Зеленский не упомянул страну-агрессора и не сказал, что похитителем является Российская Федерация. Насколько было это важно сказать? Давайте безумовно, це було важливо. Безумовно, ми не почули напрямку, який би повинен був сказати лідер держави. Володимир Зеленський, він обраний президент, він лідер. І він повинен, безумовно, казати, куди ми рухаємось, що в нас є. І казати так, як це є, а не якимись метафорами. Треба було сказати, що йде війна, 6-й рік. Треба було сказати, що Крим анексований, що Донбас окупований, що нас попереду чекають важкі роки. Тому що якщо не казати, що нас чекають попереду важкі роки, це буде брехня. Якщо, звичайно, нова влада не має на меті піти на поступки президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, про що зараз теж говорить дуже багато експертів. І, безумовно, мені не дуже сподобались ті самі білі кольори, які були використані десь на половину всього цього дійства до того, як почали марширувати військові. Я розумію, що якщо б це було мирне життя, цивільне, можливо, цей білий колір символізував би щось чисте і добре. А так, як ми знаходимося на полі бою, так як у нас іде війна, білий колір на війні означає тільки капітуляцію або прохання до примир'я. Тому я не розумію, чим керувався славнозвісний Алан Бадоєв, якого вже всі розкрутили, наскільки це можливо, і чи можливо це була вказівка з адміністрації президента Зеленського, але тут кожна людина може на власний розсуд подумати, як це. Дмитрий, а вы что думаете по поводу мероприятий ко Дню независимости, и что касается речи, конечно же? Ну, це була красива картинка, в першу чергу телевізійна картинка. Тобто давайте розділяти марш захисників, ветеранів мається на увазі, і от те офіційне дійство, яке проходило за участю президента. Якщо перше було емоційне, це був за покликом серця, люди прийшли віддати шану своїм захисникам, відповідно захисники мали повне моральне право пройтися головною вулицею столиці України, щоб засвідчити своє право бути господарем на своїй землі. Ну, було 2 шествия ветеранів. А інше офіціоз, це, знаєте, це телевізійна картинка. Тут Алан Бадоєв працював виключно на телевізор, на розрахунок того, що будуть дивитись. Але мені не зрозуміли оці саме метафори з викраденими дітьми. Уявіть собі, ви мати, я батько. Добре, мати сидить і чує, як її дитина плаче. І не робить, зауважте, за 6 років жодних кроків або реальних дій, щоб звільнити свою дитину. Якщо навіть вірити президентові, що там немає охорони і
Росія заперечує сам факт присутності озброєної охорони. Тим більше не зовсім зрозуміла з Кримом метафора, що значить забрали дитину, видали нове свідоцтво. Перепрошую, знов таки питання до батьків. А де були в цей час батьки? І мати, і тато. Чому вони віддали свою дитину? І взагалі, чому дають можливість протягом 6 років виховуватися їй в чужих дітей? Оці незрозумілі метафори, вони не зіграли на користь президента. Ну, Тут вот смотрите, велика помилка Алана Бадоева. Но вот не упоминание Российской Федерации как страны-агрессора и так далее, может ли свидетельствовать о том, что, учитывая, что президент Зеленский уже несколько раз поговорил по телефону с Владимиром Путиным о каких-то дипломатических возможных договоренностях? Можливо, так. Скорше за все йде процес, як то сказав сам, власне, президент Російської Федерації, який можна характеризувати як стриманий оптимізм. Для мене не зрозуміло, який оптимізм. Сьогодні на фронті загинули 2 українських військовослужбовців. Кількість обстрілів, якщо і зменшується, то вона зменшується тільки у зведеннях операцій Об'єднаних Сил. Насправді тривають бої і поблизу Бахмутки, тривають бої біля Горлівки, на всіх найбільш небезпечних напрямках. Знаєте, до речі, я хотів подякувати вашому телеканалу. Попередній передачі, коли ми виступали і давали інформацію про те, що наразі на території Російської Федерації відбувається накопичення бронетехніки, яка потім перекидається на територію України, мається на увазі окупованих районів, вона була задіяна на, власне, навчаннях бойовиків в районі полігонів Мірно і Круглик, вона знайшла своє підтвердження у звітах місії ОБСЄ. Сьогодні ми читаємо у звіті місії ОБСЄ, що безпілотник зафіксував 7 танків Т-72 і не зміг їх ідентифікувати, бо були зафарбовані бортові номери. Оце є підтвердження того, що Росія перекидає сюди техніку. Чому мовчить офіційна влада? Друга інформація, яку ми оприлюднили – накопичення бойовиків поблизу селища Калиново. Сьогодні в ЛНР, а знов-таки офіційне повідомлення, збили український безпілотник саме над цим Кстати, селищем. про вооружение и милитаризацию мы поговорим чуть позже. А сейчас я бы хотела обсудить более глобальные, то есть международные вопросы, в том числе касающиеся нашей страны непосредственно. А именно, рано возвращать Российскую Федерацию. Издание Associated France Press, ссылаясь на свои источники, передает, что Россию не будут приглашать к группе 8, а канцлер Германии Ангела Меркель сообщила, что должен выполнить Кремль для возвращения в клуб мировых лидеров. Давайте послушаем. Они согласились с идеей, что «Большая семерка» укрепит диалог и координацию с Россией относительно текущих кризисов. Однако отметили, что слишком рано возвращать россиян за стол. От имени Германии я дала четко понять, что нам необходим прогресс в воплощении минских договоренностей, чтобы снова иметь возможность говорить о привлечении России к формату G7. Как вы считаете, вот прошла действительно накануне встреча лидеров Большой Семерки, и вот были действительно разговоры о возможном возвращении России, что предлагал президент Соединенных Штатов Америки Дональд Трамп, которого, естественно, поддержала Италия. Зачем? Безумовно, треба розуміти, що Дональд Трамп так чи інакше, він є прихильником Володимира Путіна, в такому м'якому сенсі, якщо можна сказати. Але нам не варто турбуватись, тому що в Сполучених Штатах працює система противаг. Там працюють інституції, які будь-які наміри Трампа вони можуть стримувати і не давати робити ті речі, які, наприклад, я прочитав новину перед ефіром, що Трамп не буде полишати можливості повернути Росію в G7 і всіляко йому сприяти. І, безумовно, ті репліки, які ми чули з боку Росії протягом останніх років, компліментарні репліки з пропагандистських телеканалів російських, це славнозвісний маркер, по якому можна дивитися, як ставитись до тієї чи іншої події влада Російської Федерації, тому що саме по російських телеканалах і через їх ведучих вони показують їх ставлення, тому що дипломатія все-таки не дозволяє. Ну, давайте, что касается Дональда Трампа, издание The Guardian сообщило о том, что во время дискуссий с лидерами Большой Семерки Дональд Трамп даже с ними поспорил и поругался на тему возвращения Российской Федерации. Давайте послушаем, что передает издание.
На этом моменте обстановка начала накаляться, если не сказать больше. Большинство лидеров настаивали на том, чтобы «Большая семерка» оставалась сообществом либеральных демократий, и поэтому они сказали Трампу, что нельзя позволить вернуться президенту Путину, который не соответствует этим стандартам. С нами сейчас на прямой связи соратник и соавтор докладов Бориса Немцова из Соединенных Штатов Америки Леонид Мартынюк. Давайте его поприветствуем. Леонид, здравствуйте. Добрый день. Леонид, как вы считаете, почему Дональд Трамп настаивает на возвращении Российской Федерации в G7? Но дело в том, что Дональд Трамп победил на выборах в 2016 году под знаменем, так скажем, национализма. Он заявил, что Америка должна быть у любого американского политика на первом месте, ее интересы должны преобладать при принятии любых решений. Поэтому, например, для чего, может быть, понадобился Путин Дональду Трампу в «Большой семерке» или «Большой восьмерке», если Путин вернется, допустим. Ну, во-первых, Дональд Трамп об этом говорил еще год назад, поэтому никаких изменений нет. А во-вторых, после этого в феврале 2019 года Соединенные Штаты вышли из договора о ликвидации ракет средней и малой дальности 1987 года. Россия после этого начала, так скажем, гонку вооружений, хотя Путин говорит, что это не гонка вооружений, но сам же Путин показывал множество мультиков о новых суперракетах, которым нет аналогов. То есть, с одной стороны, Дональд Трамп делает России то, что Россия бы не хотела. Поэтому утверждать, что Дональд Трамп работает в данном случае на Россию, совершенно неверно. С другой стороны, зачем-то ему понадобился Путин «Большой семерки». Ну вот смотрите, сегодня вот Дональд Трамп, комментируя свое желание вернуть Российскую Федерацию в G7, сказал, цитирую, «Если они будут в комнате, это будет лучше, чем когда они вне комнаты». Вот с американской точки зрения, да, вот эта вот поговорка, она несет позитивный либо отрицательный характер. Она какое имеет значение, что врага нужно держать рядом или же нужно договариваться? Дело в том, что Дональд Трамп сейчас находится в семерке в меньшинстве. Я имею в виду, что он антиглобалист, а руководители большинства остальных стран, они глобалисты. То есть они выступают за массовую иммиграцию, например, за стирание границ между странами, за все большее нивелирование национального суверенитета. И Дональд Трамп им по многим вопросам с ними не согласен. И я не знаю, правы ли Guardian или нет, потому что это анонимный источник им рассказал о конфликте, о том, что они якобы ругались. Но возможно, что Дональд Трамп, допустим, и Макрон, и итальянский премьер-министр, они выступали за возвращение Путина, и по многим другим вопросам они, может быть, объединялись. А остальные 4 руководителя стран были против. Да. Допустим, если возвращается Путин, то главным источником, так скажем, конфликтов будет Путин, и его все предложения и обсуждение с ним каких-то вопросов. То есть, соответственно, у Дональда Трампа есть шанс разделить семерку на 2 части, и возглавить, так скажем, большую часть и стать лидером семерки. Потому что сейчас он лидером семерки не является, и по большей части вопросов остальные руководители стран объединяются и противостоят, так скажем, позиции Дональда Трампа. Леонид, у нас в студии сейчас сопредседатель гражданской инициативы «Право и дело» Дмитрий Снегирев. Будьте знакомы, и у него есть к вам вопрос. Ні, у мене уточнення. Я згоден. Добрий вечір, пане Леоніде. Я абсолютно згоден з вами, що Трамп абсолютно не проросійський політик, і абсолютно згоден з вами, що він відстоює виключно американські економічні інтереси. Я поясню, чим продиктована позиція Трампа щодо повернення його G7, мається на увазі Російської Федерації. Сполучені Штати і Європу лякають можливість, скажімо так, тісних зв'язків Російської Федерації з Китаєм. Відповідно, це і є основна причина, скажімо так, з якою Трамп має бажання повернути Російську Федерацію в лоно європейських країн. Наразі те, що відбувається в Сполучених Штатах, це економічна війна між Сполученими Штатами і Китаєм. Буквально напередодні саміту G7
Сполучені Штати приймають рішення про підвищення ввізних мит на китайські товари на 30%. Леонид, а вы как думаете, вы согласны с такой позицией? Но дело в том, что среди консерваторов Соединенных Штатов есть группа консерваторов, которые придерживаются именно этой позиции, то, что Россию надо оторвать от Китая, и Россия — это часть европейской цивилизации, хотя, реально это евразийская отдельная цивилизация. Но давайте Но они видят, да, что Китай — это совершенно другая страна, что там у власти коммунисты, что создано тоталитарное общество, а Россия — это, конечно, страна не демократическая, но она авторитарная. И у нее было недавнее прошлое демократическое, она, возможно, опять будет демократическая. Леонид, а вот давайте все-таки, Дмитрий, вот вернемся к первоисточнику, да, почему, собственно, Российскую Федерацию исключили из G7 за военную интервенцию, за вторжение в Украину, за оккупацию Крыма. И здесь, нельзя возвращать, да, страну-агрессора, пока не будут выполнены условия, которые были выдвинуты западными державами, а в том числе Соединенными Штатами Америки. Так не будет ли это проигрышем в случае, если Россию вернут G7? Большинство членов, опять же, Большой Семерки, они придерживаются именно этой позиции. Даже Борис Джонсон, который по многим вопросам согласен с Дональдом Трампом, они даже внешне похожи, они оба правые политики. Но по вопросу России он, конечно же, не согласен. И я уверен, что он прямо сказал Дональду Трампу, что пока Россия не прекратит военную агрессию на востоке Украины, пока Крым не будет деоккупирован, то, конечно, Россия не должна возвращаться в Большую Семерку. Но есть еще такой вариант, как приглашение в виде гостя. Потому что, например, даже от Ирана, от страны, которая находится сейчас в жестком конфликте с Соединенными Штатами, но во Францию был приглашен один из руководителей Ирана, и, как говорил Макрон, что если бы Дональд Трамп захотел с ним перевести какие-то переговоры, то иранская сторона была готова. Но Дональд Трамп не пожелал, поэтому иранский представитель остался невостребованным. Спасибо. Что если Россия согласится на таких условиях вернуться, то она будет приглашена. Спасибо большое. Это был Леонид Мартынюк, соратник и соавтор докладов Бориса Немцова с нами на прямой связи. Что вы, давайте я продовжу пана Леоніда. Да. А я абсолютно погоджуюся з тим більше я процитую, власне, самого Трампа. Його останні репліки і останні пропозиції свідчать про те, що він має намір повернути Росію не в якості члена, повноцінного члена G7, а саме в якості гостя. В Росії вже відказалися від цього предложення. І от тепер реакція абсолютно правильна самої Росії, яка сказала про те, що ми, власне, хоч і маємо бажання повернутися G7, але лише на умовах, якщо G7 буде реформована G10 за рахунок того ж таки Китаю. І отут давайте подивимося навіть на, скажімо, сам формат гостей, запрошених на G7. Буркіна-Фасо, Судан. Уявіть собі, Трамп за один стіл садовий, відповідно, президента Російської Федерації, а поруч сидить, я не хочу нічого поганого сказати, президент розвинутої країни Буркіна-Фасо. Це такий, знаєте, легкий стьоп з боку Трампа, показати Росії її місце. Ми тебе запрошуємо в лоно рукопотиснутих країн європейської цивілізації, але ти сидиш поруч з гостями, серед яких Судан, Буркіна-Фасо, там ще декілька десятків. Вы знаете, на фоне возможного возвращения Российской Федерации в G7 президент Зеленский сообщил, когда политических узников Кремля смогут вернуть на родину. Давайте послушаем. Я працюю особисто над цим питанням і хочу, щоб засоби масової інформації, будь ласка, без чутків, якщо можна. Я працюю над цим вже 2 місяці. Дайте мені виконати свою справу. Ми чекаємо на результати крок за кроком. Перші результати повинні бути вже найближчі дні. Не хочу загадувати. Возвращение Российской Федерации в G8 в обмен на освобождение политических заключенных реально? Как вы думаете? Я думаю, це неправильно, а не реально чи нереально. Слухайте, безумовно, у нас є політв'язні, заручники, полонені, категорії людей, тобто ці 3 категорії людей – це сім'ї і доля. Але, друзі, треба розуміти наміри Росії.
Ми не можемо розміняти Україна як суб'єкт. Не може розміняти таку карту. Чому? Тому що у Путіна є головна його стратегічна мета – розширити свою імперію. Імперія в новому вигляді, вже не в такому, як була російська або радянська, вона буде в новому вигляді, але вона не буде без України. Це буде фейл. І тому Путін хоче в будь-який спосіб повернути Україну. І треба це розуміти. І тоді, відштовхуючись від цього, треба зрозуміти, на яких умовах будуть повертатись заручники, на яких умовах буде повертатись Донбас, чи буде повертатись Крим, тому що Путін стоїть на позиції того, що Крим не буде взагалі повертатись, це вибір Крима, розумієте? І ми не можемо віддати, наприклад, йому, наприклад, що він хоче? Він хоче регіональний статус російській мові, він хоче автономію Донецької і Луганської області, там розширену, він хоче амністію всім тим, хто колаборував його, починаючи з 2014 року. І там дуже є величезний список людей. Смотрите, что касается политических заключенных, да, о них мы сейчас говорим. В средствах массовой информации Российской Федерации недавно появилась новость о том, что, возможно, 28-29 августа будут освобождены 33 политических заключенных, среди которых 24 украинских военнопленных моряка. И все это происходило на фоне саммита G8, после чего стали появляться разговоры о том, что в 2020 году Российская Федерация туда точно вернется. А до этого, помните, была история с ПАСЕ. Возвращение российской делегации в ПАСЕ в обмен на освобождение политзаключенных, в результате чего не случилось. Так что будет в этот раз, как вы думаете? Давайте я... С нотами, с обвинением Клинкіна? Я підводні камені покажу цього обміну. Наразі, за даними вітчизняної МЗС, на території Російської Федерації утримується приблизно 70 громадян України, політв'язнів, в тому числі 24 військовополонених моряка. Давайте рахувати. Навіть якщо віддадуть 33, ще залишається достатня кількість, приблизно така сама кількість, 37 громадян України, які знаходяться в буцегарнях Російської Федерації, в тому числі, до речі, і кримські татари, про долю яких ми знати не будемо. І територія, де ні у кого нет гарантії, що їх не задержать завтра. Да, понятно. Віддають топових, дай Боже, віддадуть всіх, але віддають топових, те, кого ми знаємо. Карпюка, Сенцова, Клиха, Гриба. Віддадуть. Нет ни одного кримського татарина в этом списку. Ми не будемо забігати наперед, але в чому небезпека? Я вам про те і кажу, що наразі, ви знаєте, долею політв'язня, тим більше в умовах от тієї чекістської Росії, можна перейматися, коли він постійно медійно присутній. А уявіть собі, всіх медійно присутніх віддали і залишається така сама кількість. І Україна знов стоїть перед вибором, що Росія постійно буде тиснути на цю нашу больову точку і всередині України просувати тезу про те, що український уряд не в змозі звільнити своїх громадян відповідно і виконати взяті на себе зобов'язання. От в чому візантійська тактика Росії, хитрість. Віддати, так віддайте всіх на всіх. Ми вам віддаємо всіх громадян Російської Федерації, які перебувають тут у тюрмах України. Ви віддайте нам відповідно всіх громадян України. Всіх на всіх. Росія на це не йде. І ще одне. На території Російської Федерації постійно знаходиться приблизно 2 мільйони громадян України. Чи то заробітчан, чи то взагалі. І це є контингент, з яким буде працювати російська ФСБ. У вас є впевненість, що завтра у когось з них не знайдуть візитку Яроша? Або Кобзар, і звинуваченням цим не буде висунута екстремістська підривна діяльність на території Російської Федерації. Або, наприклад, у кримських татар не знайдуть релігійну літературу, але не звинуватять у зв'язках з вахабітами. Нема таких гарантій. Розумієте? І тут велика помилка українського уряду, що нам знов частково віддають. А ми граємо по їх правилах. И еще одна тема, которую мы хотели бы успеть обсудить, а это именно вопрос нормандского формата. Германия и Франция готовят встречу в нормандской четверке. Канцлер Германии Ангела Меркель сообщила, где она состоится.
Мы подчеркнули, что вскоре после подготовительной встречи советников и министров иностранных дел мы хотим организовать саммит с президентами России и Украины. Мы давно обсуждали идею о том, что поскольку предыдущая встреча проходила в Берлине, эта встреча должна проходить в Париже. Ну а российская сторона также подтвердила подготовку к встрече, но по словам пресс-секретаря президента РФ Дмитрия Пескова, есть пункты, предшествующие встрече. Возможность организации такого саммита действительно прорабатывается, но перед этим должна быть проделана достаточно большая домашняя работа. Ну, для начала, как вы думаете, готов ли президент Владимир Зеленский к такой встрече, учитывая, что советников у него много? Сегодня вот Леонид Кравчук посоветовал ему пожать руку Путіну. Ну, ми повинні розуміти, що Володимир Зеленський може бути готовий на будь-що заради того, щоб виконати свої передвиборчі обіцянки. Але в мене виникає питання. Есть с чем прийти, да, на эту встречу? Нет. Вот состоится нормандский формат. Есть с чем прийти? С какими предложениями у нас? Слухайте, Володимир Зеленський, як новообраний президент, безумовно, з чимось прийде. І ми не знаємо з чим. А знаєте чому? Тому що Володимир Зеленський сам ще не знає. Тому що обрали ми невідомість. І його представники неодноразово заявляли, що ми діємо ситуативно. Чи ви думаєте, він сидів там роками, проробляв якусь стратегію по деокупації Крима, по припиненню війни на Донбасі? Ні, вони от зараз сидять на віглях, на пальцях, це все роблять. І питання не в тому, з чим туди прийде Володимир Зеленський. У нього є багато нормативних документів, у нього є радники, які йому розповідають на кшталт, наприклад, Кучми, що, як це все проходило, які були пропозиції, що відбулося, що не відбулося. Питання в тому, що запропонує Путін і як на це відреагує Зеленський. Це є основним питанням для української нації на майбутні 5 років. Тому що якщо ми тільки зробимо крок Путіну назустріч, про що я казав, і неважливо, який це формат буде, мінський, нормандський, це немає різниці. Різниця в тому, щоб було прийнято політичне рішення. Якщо воно буде прийнято Набанком Володимиром Зеленським, як верховним головнокомандувачем України, то тоді я не думаю, що нас ожидають якісь гарні наслідки. Якщо він піде шляхом збереження української нації і державності і спробує об'єднати ту коаліцію міжнародних партнерів, яка працює проти Путіна, тобто те повернення в ПАСЕ, яке було, це вже в мінус йому як президенту, безумовно. Якщо він зможе це об'єднати, як це було до цього, і виступити єдиним консолідованим фронтом, тоді нас чекає успіх. Але українці всі повинні розуміти, що нас очікує попереду дуже багато років війни, якщо ми не підемо на капітуляцію. Дмитрий, буквально минута. А домашние задания упомянуты, это что? Домашнє завдання – це попередня зустріч на нормандському форматі 2016 року. Тоді Росія вимагала ратифікації формули Штайнмайєра, а це особовий статус Донбасу, проведення виборів і відповідна амністія бойовикам. Оце того, що вимагає Росія і під виглядом домашнього завдання. Про що говорить Песков? Поки ви не виконаєте взяті на себе зобов'язання по першому нормандському формату, а це фактично легалізація цих квазіутворень, нам з вами нема про що говорити. Відповідно, якщо наразі Зеленський наполягає саме на нормандському форматі, Путін буде вимагати, але вже за підтримки наших західних партнерів, відповідно, прийняття цієї формули Штайнмайєра. І ми можемо на роки забути і про анексований Крим, і про деокупацію Донбасу. На жаль. А те, що стосується зустрічі Путіна з Зеленським, то дійсно тут треба зустрічатися сам на сам. Бо цей формат дозволяє виключити квазіутворення і перевести, власне, конфлікт з тієї позиції, як Путін говорить, громадянська війна, саме в збройну агресію Російської Федерації. Спасибо. Дмитрий Снегирев, сопредседатель гражданской инициативы «Право и дело», а также Семен Кабакаев, волонтер, координатор проекта «Стоп террор», гости нашей студии. А мы завершаем информационно-аналитический блок на телеканале АТР. Далее Прайм Муждабаев, а у него в гостях будет Виктор Баберенко, руководитель экспертной группы Бюро анализа политики. Подписывайтесь на наш телеканал, а также на YouTube-страницу телеканала АТР. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Коршкень. Если нация не будет готова пожертвовать жизнью,